І до новин спорту на сам кінець. Волинський спортсмен-дзюдоїст Станіслав Корчемлюк завоював для України чергову нагороду на 16-х європейських юнацьких олімпійському фестивалі, що тривав у Банській Бистриці. 18-річний спортсмен, здобувши 3 впевнені дострокові перемоги над суперником з Ісландії, Туреччини та Латвії, у півфіналі здолав багаторазового переможця кадетських кубків Європи Франції Томаса Пучлі. У фіналі суперником Корчемлюка став представник Азербайджану Ізмаїл Заманов. Під кінець першої хвилини сутички українець зумів виконати кидок, після чого перейшов на больовий прийом, який у підсумку і приніс йому перемогу і золоту медаль.